сказав, ти оце в задницю залазиш з тою камерою і все. Я йому скільки раз Проходить як сказав. шеребет просто. Тобі це? Ага. А навіть шеф в стресовий стан входить. Ти що, це пишеш? Да. Фейс, палм. Я вибираю з люку бабе. Добрий ранок, друзі! Сьогодні ще один черговий цікавий день. Я в комбінезоні. Будемо різати двері в паркінгу в одній вам вже відомій будівлі. Там, де ми різали парапет на висоті 80 метрів. Кажу, треба прибрати машину, щоб тобі не прибрати. Це що, гарна машина, наша її прибирати. Хто її мить буде? Ми її покриємо рівним Да. шаром пилу бетонного, емульсією. Почекай, це Bentley Mulsanne буде в емульсії. Проїхали ми в такий паркінг цікавий, будемо різати дверний отвір. Задача ускладнюється тим, що стоїть отакий автомобіль. Його треба прибрати, а хазяїн, мабуть, спить. Розмітки теж нема, традиційно. Розказуй, план дій. Це скреслення бере. Ось. Що у нас тут? Це замовник залишив тут креслення? Тут два. 331 місце. Немає його тут. Де наш отвір, який нам треба різати? Ну, тут десь. Друзі, ну що, концепція змінилась. Ми перебрались в підвальчик. От в такий. І незважаючи на те, що тут відстань менше, ніж розмір диска, ми все одно вирішили різати з цього боку. Чому? Тому що там все-таки паркінг. І там треба проводити досить серйозну роботу по збиранню води і по поклейці стін, стелі. Або робити той тепляк, який ми думали робити, але я, чесно кажучи, в мене бажання ніякого немає це робити. Я б зробив би краще з іншого боку. Там ми виставили щит такий з плівки і брусочків. І почали бурити з цього боку. Схема виконання. 6 отворів, а може і 4. Зараз побачу, як піде. Ну, обов'язкових 4, верхній і нижній. Посередині будемо думати, треба нам це чи не треба. І, відповідно, 3 різа горизонтальних, 2 різа вертикальних і розбивання. І далі потрібно зібрати все це в мішечки і наступною машиною вивезти звідси. І ще один момент, концепція така. Ці двері, ось, вони мають бути в осі за цими дверима. Тобто тут має бути прохід. А от цікаво, ці теплотраси будуть перекладатися, якось підніматися, чи так люди і будуть ходити, пригинаючись. Знаєте різницю між протягом і на протязі? Так от я зараз стою на протязі. А протягом 2 годин ми це доріжемо Сергій розіб'є.
Зараз 9 ранку. Ми приїхали в 8:45 і вже вирізали двері. Хочете знати як? Дивіться це відео. Насправді 15:42. І ми таки вирізали ці двері. Трошки напились, наїлись цього бетону. Але, чесно кажучи, це вимушена міра, бо краще зробити срач тут, ніж зробити його там в паркінгу біля тої Бентлі. Там уже нема Бентлі. Граємось ми з цими верхніми кутами по одній простій причині. Ми нижні кути і середній різ відсверлили, а тут ми не можемо відсверлити, тому що прямо в осі з цим отвором теплотраса. І відстань тут 74 см. Тому, звісно, станіна довжиною 1,10 м тут не стає. Станіну можна було поставити би вище, але навіть коронка плюс мотор це все одно більше, ніж 74 см. Дуже короткої коронки в мене немає, на жаль. Якби була якась 10 см, може б цього і вистачило. Бурить з паркінгу немає все одно бажання. Тим більше ми 90% роботи зробили звідси, а там, як ви бачите, чисто. Тому є бажання звідси зачистити, з того боку ми підріжемо, так само зачистимо. Просто виштовхнемо ці два фрагменти на автопокришки і розіб'ємо. Знаєте, що саме цікаве в нашій роботі? Що різати ми почали в 14:10, плюс-мінус, а закінчили в 15:40. Тобто різка цих 5 різів зайняла 1,5 години. Брудного часу. А чистовий час, я думаю, що хвилин 30. Тобто кожен різ в районі від 5 там, до 10 хвилин. А відсверлювання 4 кутів зайняло 2 години. Тобто ми ці кути пробурювали довше, ніж різали сам дверний прийом. І підготовка до запуску зайняла ще 2 години. І ще десь 1,5 години займе вибивання і подрібнення, без збору в мішки.
друзі, 18:00. Ба-ба-ба-бам! Дверний прийом готовий. Але так як спрацьовує пожежна сигналізація, то нас просять перенести розбивання того фрагменту на завтра. Просто щоб всі заспокоїлися. І, до речі, щоб ви знали, куди дівається арматура. Ось вона. Ну це ж шашлик. Готовий шашлик. Ми схему вже відкатали, йдемо по напрацьованню. Ба-ба-ба-бам! Закриваємо. Отак, друзі, працюють новачки, які видають себе за різчиків бетону. Підписуйтесь на наш канал, включайте вподобайку, нехай щастить.